Слава Україні! Герої слава! Доброго дня! Приємно. Дуже важливо казати дякую своєчасно. І сьогодні, незважаючи на те, що наша з вами важлива програма по відсічі збройної агресії з боку Оркастану не завершена, але ми робимо це всією країною і воюємо, і захищаємо. Треба казати дякую вже всім тим, хто вже багато зробив до успішної відсічі і подолання цієї навали, яка почалася 24 лютого цього поточного року, хоча сама війна триває вже 8 років. Я приїхав сюди з величезною честю потиснути руку тим всім героям і героїням, які сьогодні здійснили багато чого корисного саме для цієї відсічі, і тому я сьогодні нагороджую тим, чим може нагородити міністр оборони. Це різного роду відзнаками Міністерства оборони, починаючи від медалей за сприяння Збройним силам, медаль знак пошани, холодна зброя нагороджувальна і, звісно, вогнепальна зброя. Мрія будь-якого військового, в принципі. І, правда, ще деяким нашим військовослужбовцям, а саме дівчатам, в тому числі пам'ятники-годинники. Тому я маю честь сьогодні тиснути руку і представникам військово-морських сил, і морської піхоти, і Збройних сил України, і прикордонникам. І будемо продовжувати це робити, тому що це дуже важливо, казати людям дякую вже. Вони цінують і вони розуміють, що вони не тільки заради своєї свободи, заради своєї родини це роблять, а в принципі і країна це пам'ятає. Тому від імені всіх українців, які сьогодні десь хтось в тилу, хтось волонтерами, хтось працює, хтось, можливо, з дітьми, мами поїхали навіть в Польщу чи кудись поки що тимчасово, даючи можливість чоловікові, братові або синові воювати. Але від цих людей я хочу сказати всім величезне вам дякую.